Правилам безпеки дітей-переселенців навчали рятувальники у Кропивницькому. Майстер-клас провели на базі туристичного інформаційного центру. На даний час туристичний інформаційний центр перекваліфікувався, і так як ми планували відкритися як туристичний центр, ми не відкрились офіційно, але ми стали єдиним інформаційним центром, який надає інформацію для внутрішньо переміщених осіб, а також для мешканців нашого міста. Також ми вже другий місяць проводимо майстер-класи для діток-переселенців і також для діток нашого міста. До малечі, що втікала від війни, треба особливий підхід, каже психологиня ДСНС області Євгенія Погрібна. Підхід до кожної дитини, він є індивідуальний. І працюємо ми також індивідуально з кожною дитиною, тому що реакція дитини на ситуацію, на екстремальні умови, в яких вона перебувала, є в кожного різною. І різні в нас підходи. На даний час ми застосовуємо та навчаємо їх техніками для зняття страху, стресу. Аби діти зацікавилися, працівники ДСНС провели з ними гру «Безпечна мандрівка». Таким чином і розповіли про правила поводження з вогнем. Приготувалися, автомобілі поїхали! Набираємо водичку, переносимо, намагаємося не втрачати, бо нам треба цінна водичка для гасіння пожежі. Виливай, передавай ополоничок. На майстер-клас прийшли 15 дітей з різних областей, у тому числі й тимчасово окупованих. Тож рятувальники показали, як може виглядати вибухівка, замаскована під іграшку. Якщо ви будете йти і побачите іграшку, ви її будете брати до Ні. Ні. Чому тому знаєш? Що самоліти збрасують іграшки. Тому там що бомба. Так, вона може бути дуже небезпечна. Добре, якщо її просто загубили, але вона може мати от такі небезпечні речі всередині. В кінці заходу малеча приміряла на себе справжній бронежилет та каску рятувальників. А ще, окрім знань, отримали солодкі подарунки. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.